Мої вітання. Це теми дня в етері ТВА. У студії працює Людмила Труфан. Далі у випуску головні події п'ятниці, 27 січня. Усе найцікавіше розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 338-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Зазнаючи численних втрат, противник продовжує наступальні дії та завдає ракетних ударів по території України. Протягом минулої доби противник завдав 44 авіаційних удари. Наші захисники за минулу добу знищили ще 850 російських окупантів. Також наші воїни збили 47 ракет, вертоліт та 30 дронів ворога. Високою залишається небезпека авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Підрозділи Сил оборони минулої доби відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Площанка, Невське і Червонопопівка Луганської області та Верхньокам'янське, Парасков'ївка, Бахмут, Кліщіївка, Водяне, Невельське, Мар'їнка і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Наступальних угруповань противника не виявлено. Проте триває спільне навчання, під виглядом якого Російська Федерація нарощує авіаційне угруповання на території Білорусі. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина привела в останню дорогу військовослужбовців, які захищали волю та незалежність України. Старшого солдата Нуку Геннадія, воїна військової частини А-3029, в останню дорогу привели в селі Тарасівці. Із солдатом Ткачуком Олександром, воїном військової частини А-4267, прощання відбулось в селі Новоселиця Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Медицина продовжує шлях реформ. У Чернівцях створять кластерний медзаклад шляхом приєднання трьох лікарень. Зокрема, центральної міської лікарні пологового будинку номер 2 та міської лікарні номер 4. Мовляв, це значно покращить маршрут пацієнтів та забезпечить їх якісною та вчасною медичною допомогою. Утім, питанням занепокоїлись не тільки пацієнти, а й чернівчани та жителі Чорнівки. Тож, чи збережуться права людей на отримання медичних послуг у своїх районах – далі у сюжеті. Три чернівецьких лікарні об'єднають в одну кластерну. Заклад створять шляхом приєднання центральної міської лікарні, пологового будинку номер 2 та міської лікарні номер 4. Їх об'єднають, мовляв, невідомо, яка доля чекає лікарні у майбутньому у зв'язку зі зменшенням фінансування медзакладів, каже начальниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Наталія Калмикова. Тому для збереження саме кадрового потенціалу, який знаходиться саме в Садгорі, а також тих всіх медичних послуг, тих всіх напрямків, які є там, я думаю, це навіть розширить їхні можливості, тому що якщо вони будуть єдиною юридичною установою, то мешканці Садгори можуть отримати ті послуги, які зараз має, до прикладу, центральна міська лікарня. І обов'язково це має бути на місці, саме там, де розміщується четверта міська лікарня. І це є основною такою метою забезпечення наших лікарень в кластерності. Утім, обурення проєкт рішення викликав як у самих жителів Чернівців, так і Чорнівки. Вони занепокоєні тим, що у разі такого об'єднання будуть позбавлені права на отримання певних медичних послуг у своїх районах. Саме більше занепокоєні весь цей час були пацієнти. Найбільше обурення викликав цей проєкт рішення у мешканців Садгори, які насправді переживають за те, що медична послуга все ж таки від них не наблизиться, а надалиться. Мова йде про те, що об'єднавши лікарню, ми можемо втратити, за що переживають мешканці Садгори і Чорнівки, ми можемо втратити надання послуг медичних там на місці. Людям зручно, люди звикли, і тому це треба зберегти.
І щоб потім не виявилося, що закриють якесь відділення, скоротять ліжка, і для того, щоб поставити систему, чернівчанам треба буде їхати на Рівненську чи Садгори. Також 26 січня на сесії міської ради депутати проголосували за реорганізацію міської дитячої стоматологічної поліклініки, що на вулиці Головній. Її приєднають до підприємства міська дитяча поліклініка. Як розвиватиметься ситуація далі, повідомимо у наступних випусках «Тем дня». Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, «Тем дня», ТВА. Імітація економічного розвитку. Міська влада зробила ще один крок до створення у Чернівцях індустріального парку. Депутати міськради ухвалили рішення про створення індустріального парку та затвердили його концепцію. Щоправда, розпочали з невдалого вибору ділянки, яка була до вподоби меру Роману Клічуку та чиновникам з ратуші. Шматок землі 15 гектарів у провулку комунальників, які обрали для створення парку виробництва, розташований впритул до Чернівецького міжнародного аеропорту імені Каденюка, унеможливлює розвиток литовища. Таку думку висловив народний депутат України двох скликань Максим Бурбак в етері однієї з програм «Постфактум». Створенням там індустріального парку ви обмежуєте розвиток Чернівецького аеропорту. Всі знають, що треба продовжувати смугу, всі знають, що її треба розширювати. Всі знають, що аеропорт він потребує розвитку логістичної інфраструктури. Парковки, склади, все інше. Також політик зауважив, іначе малі економії витрат з бюджету, якби міська влада зголосилася створити такий парк на потужностях колишнього заводу «Гравітон». Створення індустріального парку на базі колишнього заводу «Гравітон» не несе будь-яких витрат для міського бюджету. Створення комунального парку в полі на вулиці Комунальників десь потягне мінімум 40-50 мільйонів гривень. І це лише початок. Ніхто не знає, скільки буде приєднання до електричних мереж, проведення газових мереж, асфальтування. Це на стадії проєктування. Це все на стадії проєктування. Ганебні рішення, які йдуть всупротив інтересам громади. Так, на сесії Чернівецької міської ради висловився Михайло Шкурей, депутат політичної партії, пропозиція щодо перекриття дороги на вулиці Чайковського. Попередньо він створив петицію щодо відкриття вільного проїзду на відрізку від площі Філармонії до вулиці Поштової. А відтак за неї проголосували 253 чернівчан. Але останнє слово залишалося за депутатами міської ради. Якщо хтось говорить, що там буде пішохідна зона, її там не буде, тому що ми віддамо дорогу під кафе, так? Там будуть проводити підприємницьку діяльність, через один із тротуарів будуть снувати офіціанти, будуть заносити, виносити свої товари, так? А у мешканців залишиться замість двох тротуарів і цілісної дороги один тротуар в користуванні. У результаті обранці не підтримали пропозицію пана Михайла, чим показали своє ставлення до конкретних мешканців міста – жителів цієї вулиці. На Буковині за спробу порушення кордону затримали 12 військовозобов'язаних осіб. Впродовж доби прикордонники Чернівецького загону припинили 7 випадків незаконного порушення кордону громадянами України, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Молдови та Румунії. На одному з контрольних постів Дністровського району зупинили для перевірки автомобіль служби таксі марки ВАЗ. Під час перевірки охоронці кордону виявили двох чоловіків, які намагались приховано оминути контроль. Затримані мешканці Полтавської та Тернопільської областей зізналися, що пізніше їх мав забрати інший водій та допомогти незаконно перетнути кордон за певну винагороду. Також минулої доби охоронці відділів Сокиряни, Порубне, Фальків та Селятин затримали ще 10 військовозобов'язаних. Порушниками кордону виявилися мешканці Сумської, Одеської, Житомирської та Чернівецької областей. Усіх порушників доставили до прикордонних підрозділів для притягнення до відповідальності. На Буковині вогнеборці ліквідували 3 пожежі у житловому секторі. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Чернівецькій області. 26 січня у місті Чернівці на вулиці Коцюбинського трапилася пожежа в одній з квартир триповерхового житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали на момент прибуття. Вогонь пошкодив перекриття між другим і третім поверхом. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. Також у
Чернівцях на вулиці Лук'яна-Кобилиці працівники 2-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу в житловому будинку, яка, за попередніми висновками, виникла через несправність побутових газових приладів. Внаслідок пожежі знищено газову плиту. Уночі 27 січня в місті Сторожинець сталася пожежа у житловому будинку. За попередніми висновками фахівців, загорання виникло через коротке замкнення електромережі. Пожежу ліквідував черговий караул 12-ї пожежно-рятувальної частини. Вогонь пошкодив покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. Морили голодом, катували та вбивали. Події Другої світової війни наклали відбиток на десятки поколінь. Чимало родинних дерев перестали існувати. Непоправних втрат зазнав єврейський народ. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, у Чернівцях 27 січня провели мітинг реквієм. На заході були і мої колеги. 6 мільйонів вбитих євреїв за час Другої світової війни. Знищені цілі родини, прізвища яких ми можемо згадати тільки з історичних джерел. 27 січня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Геноцид єврейського народу був і в Україні. Довідник про табори, тюрми та гетто на окупованій території України наводить дані про 305 гетто. Серед них було і Чернівецьке. Щороку у Чернівцях єврейська громада вшановує пам'ять загиблих на мітингу реквіємі. Голокост почався, може, із Чернівців, коли в липні місяці на початок зібрали в румунському домі офіцерів, зібрали євреїв, потім вивели на Білу і розстріляли, потім в гетто збирали. І це був шлях на той світ, тому що звідси на вокзал і відправляли людей в концтабори Трансністрії. В основному це були концтабори Вінницької області і Одеської області, звідки вже люди не поверталися. Коли почався терор євреїв, очевидцю подій Шмілу Шварцу було лише 3,5 роки. До жовтня 1941 року він з батьками та сестрою проживав у Молдові, у селі Бричани. Зібрали євреїв з усіх сіл, які межували з бричанами, Ліпкани, Єдінці, Батушани, і погнали пішки в Трансністрію, в Вінницьку область, через Сокиряни, на паромі переправили село Козловця, вже Хмельниччина, і звідти в Вінницьку область на станцію Копай. Голод, холод, холера та тиф. Шміл пригадує, що на станції Копай через жахливі умови проживання загинули близько половини депортованих євреїв, в тому числі і його старша сестра. Нас там було десь поселили на вокзалі станції Копай. Там нас було десь порядка 400 чоловік. Ми жили в цьому вокзалі до весни 42-го року. Далі ж людей переправили до села Корішківці, де Шміл з батьками прожив ще 2 роки, аж до звільнення земель від окупантів. Вранці перекличка, ввечері перекличка. Кого нема, якщо піймали, розстрілювали. Але вдень дозволяли йти по селам, шукати собі роботу, щось їсти треба було. За роботу, якщо вона була, брали не гроші, а продуктами. Не буду казати, що жирували, але в всякому випадку не дуже голодували. Хоча весь час їсти хотілося. Зараз світ стає свідком ще одного геноциду, каже Ілля Хоч. Сьогодні теж відбувається Голокост проти народу України. Якщо ширше подивитись, то Голокост проти всього людства. Тому що агресор, він не тільки на Україну замахнувся, він замахнувся поділити, переділити кордони, які були встановлені після Другої світової війни. Що зроблено, того не повернути. Але можна запобігти, щоб це не сталося знову. Так писала у своєму щоденнику одна з найвідоміших жертв геноциду євреїв Анна Франк. І нині весь світ має об'єднати зусилля, аби у 21 столітті подібний геноцид не повторився знову в угоду оскаженілому диктатору. Валерія Першун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
Мер Чернівців, який врятував 20 тисяч євреїв. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відбулась прем'єра фільму про відомого чернівчанина Трояна Поповича, про відгуки глядачів від перегляду та про те, як створювалася кінострічка у наступному сюжеті. Виживуть тільки закохані. Таку назву має документальний фільм, прем'єра якого відбулася у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука у Чернівцях. Стрічка присвячена діяльності мера нашого міста Трояна Поповича, якому у 1941 році вдалося врятувати від загибелі близько 20 тисяч чернівчан єврейського походження. Відвідувачі кажуть, сюжет дуже відгукується з подіями сьогодення. Цікаво те, що робота з того розряду, яка показує правдиве обличчя війни, правдиве обличчя історії Чернівців і тих людей, які її творили. Сама ідея і те, що створили, те, що зробили, мені дуже сподобалось. Чому? Тому що я дуже люблю Буковину, я дуже цікавилася і таки добре знаю історію нашого міста, знаю знатних людей. І для мене було неабияким, знаєте, саме так, як от на сьогоднішній день оплатили цей, знаєте, образ, розказали про нього, про Трояна Поповича, тому що дійсно неоднозначна фігура. В нинішніх умовах, в яких ми проживаємо, хочеться сказати, щоб ніколи більше не доводилося рятувати цілі нації. І саме тому, аби дізнатися більше про цю людину, аби дізнатися більше про ту епоху, в якій він жив, в якій він працював, я саме тому тут. Фільм побудований на документальних фактах. За часів каденції Трояна Поповича радянська влада видавала циркуляри щодо утисків євреїв. Втім, тогочасний мер домігся часткового скасування цих рішень. Відтак 20 тисяч чернівецьких євреїв залишилися жити у місті, що, по суті, врятувало їм життя. Режисер стрічки зазначає, що зйомки короткометражки тривали всього 3 місяці. Проходили вони у Чернівцях та Румунії. Найважливіша особливість, що це одна з перших спроб показати і розкрити таку особистість, як Троян Попович. Ми говорили це, вже обговорювали, що навіть в нашому місті, де працював і рятував євреїв чернівецького гетто Троян Попович, коли він був міським головою, примаром в 41-му році, чернівчани далеко не усі знають про цю особистість. Моя головна мета – це дати можливість за допомогою цього фільму, розкриваючи постать Трояна Поповича, праведника світу, показати якомога більш широкому загалу аудиторії про Трояна Поповича. Створення фільму відбувалося за підтримки благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи». Його представник Сергій Гакман каже, що головним меседжем для глядачів є свідомий вибір особистої життєвої позиції конкретної персони, чиновника, незалежно від інтересів влади. Головна наша мета в чому? Головна мета в тому, щоб показати, що у людини завжди є вибір. І людина може під час складних обставин в житті має вирішити, хто він. Чи він є катом, чи він є, може бути спасителем десятка людей, чи він буде жити так, як йому комфортно, чи він буде жити так, як вимагає його совість. Головна ідея, щоб це ніколи не повторилося. Це трішечки співзвучно з тим, як Україна відзначає закінчення Другої світової війни. Ніколи знов. Замість можемо повторити. Саме в цьому є війна, це трагедія. Всі охочі переглянути стрічку можуть знайти її в мережі українською, англійською та румунською мовами. Людмила Труфен, Руслан Батюк. Теми дня. ТВА. З Буковини до космічних висот. Він йшов до своєї мети майже 40 років і завжди вірив, що таки зможе побачити планету з космосу. 28 січня першому космонавту Незалежної України Леоніду Каненюку мало би виповнитися 72 роки. Однак 5 років тому, в останній день січня, він помер від раптової зупинки серця під час традиційної ранкової пробіжки. Родом з села Клішківці Чернівецької області, льотчик-випробовувач Леонід Каденюк став першим в історії Незалежності
українцем, який побачив зорі зблизька. Першим і поки що єдиним, хто підняв у космос український прапор. Здійнявшись до космічних висот, Каденюк залишився простою людиною, а кожен його приїзд на малу батьківщину земляки згадують з неймовірною теплотою. Мене дуже дивувало те, що він каже, це ще не є межа, це ще будемо ще в космосі, ще будемо далі літати. Мрія була його безмежна, він мало. Його, мало, ця орбіта навкруги Землі, мабуть, не влаштовувала. З-поміж 28 претендентів на політ обрали саме Каденюка. Він провів 10 експериментів у космосі та масштабну освітню програму для 20 тисяч дітей США та України. Роботу українського астронавта на орбіті оцінили на найвищому рівні кращі американські науковці. Люди, які будуть вчитися на тих космонавтів, мали б почати з біографії життя Каденюка. Він був би і є взірцем для всіх, які будуть відриватися від нашої планети Земля. Нагадаємо, 27 січня Україна вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме цього дня 1945 року солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Освенцимі. За загальними оцінками, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни стали понад 4 мільйони людей, серед них мільйон дітей. У перший Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначили у світі у 2006 році. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я дякую, що були з нами. Спокійного вечора. Бережіть себе та близьких.